Сьогодні до кінця дня мають бути відомі результати аналізів миколаївців з підозрою на коронавірус. В Миколаєві завершилися тижневі навчально-тренувальні збори спецпризначенців. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Шестеро миколаївців з підозрою на коронавірус залишаються у Миколаївській обласній інфекційній лікарні. Їхній стан стабільний. Інформацію про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв. Додає, результати аналізів на коронавірус мають бути готові сьогодні до кінця дня. Чекаємо на сьогодні. Тому будемо звертатися десь після обіду до лабораторного центру, але як тільки інформація є, то лабораторний центр нас інформує негайно. Тому ми чекаємо. Стан хворих стабільний, тому трошки ще часу, і я думаю, що ми вас поінформуємо. За інформацією прес-служби Миколаївської обласної державної адміністрації, станом на 10.00 18 березня в регіоні не виявлено жодного випадку захворювання на коронавірус. Вчора близько 21.40 на 92-му кілометрі автодороги Миколаїв-Благовіщенське поблизу села Благодатне Арбузинського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі ДО «Ланос» та вантажівки «МАН». Одна людина загинула. Внаслідок зіткнення транспортних засобів 32-річний пасажир легковика загинув на місці події. 60-річний водій та ще двоє пасажирів, 22-річна жінка і 12-річний хлопець, із тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. Водій вантажівки та його пасажир не постраждали. Відомості про події слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. В якому стані травмовані, медики поки не коментують. Спортивні нормативи, вправи з рукопашного бою, подолання смуги перешкод. У Миколаєві завершилися тижневі навчально-тренувальні збори спецпризначенців. Спецпризначенці відпрацювали дії з пошуку у лісовому масиві ймовірних злочинців, які втекли з-під варти. Поліцейські примусово зупиняють їхній автомобіль. Разом із бійцями спецпідрозділу патрульної поліції ТОР вчилися спільно припиняти групові порушення публічного порядку і масові безладдя. Відпрацювали і стрільбу по мішеням. До навчально-тренувальних зборів залучалася уся рота поліції особливого призначення. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Більше новин о 17.00. Побачимось.